Бежит, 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 кору! Не туда. Фуражки кончены. Ключик. А добрый день! А, до побачення! Та не подійсуй! Не, не сувайся. Пішов нахер. Пішов нахер! Закривай! Не закрий! Воно вибиті! Бля. Умри. Солодкий бот. Evolution. Evolution. Все, минус одно. Рило. Минус рило. Я безсмертный, бро. В смысле руки горят? Чего гонишь? Вламуемся, бывает. Забираем батарейку и выламываемся обратно. Вот так. Паркур. Go, Johnny, go. Выключите систему, как обычно. Лично вого. Боже, такий кусок. Боже, ну что за дерьмо? Я не могу, блядь. Дезмораль кончена, блядь. Вкрывайся, блядь. Адреналин раш. Адреналин раш. Пока! Пока-пока-пока-пока! Goodbye, America! Good morning, Мишкавчик! Что за херня? Вали, бро, вали! Вали, бро! Вибро, вали, бро! Что за тупість? Ты в ту сторону, куда я иду? Давай, я, бля, тебя не боюсь, очку не ебану. Жердяй! Хе! Ну и шо, куда ты пидешь? Наливо або направо? Направо або налево? Куба либре! Жердя не видно, блин! Эй, бич, та бич, са бич, это, куку, куку, оп, давай, давай, оп, оп, давай, давай, двигай телом, отдыхай, двигай телом, зажигай, оп, давай, давай, оп, давай, давай, оп, давай, давай, оп, давай, давай, выбивай двери ногу, выбивай, оп, давай, давай, ручку. Повертай. Оп. Давай, давай. Ку-ку. Ку-ку. Эй. Ку-ку. Ку-ку. Ебать, он же скоро бегает. Ты что, гонишь? Что нахер? Разводила, бля. Развела, как петушка, короче. Пришли всю херню и пошли дальше. Двигай телом, зажигай. Двигай! Пошел нахер. Оп, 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 оп. Давай, давай. Оп, go left and side. Go and final. Добрый вечер, меня зовут Фиромир, я здесь у Лисии и все доброе. Вырываемся, закрываемся. Батарейка одна. Шута, батарейка. Ключ. Доступа, в смысле? Одна батарейка? Добрый день. Run, boy, run. Я не боюся. Run, boy, run. Run, boy, run, сука! Та! Та, та, та. Та, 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 та. Не, блядь! Делай бриф, делай бриф, риф, делай бриф, фиф, не-не-не. Дробина! Та! Чому мене мурашки від цієї гри? Я грибу, блядь. Від чого? Як? Навіщо? Просто йди нахуй. Уа! Фу! Фу! Сріфа фай, сюди пішов. Здоров. В смислі він чого? Сліпай? Гей, осел! Ну, стій там. Зараз як уміриш. Эдге. Youngblood, добрый день. Иконечко. Футу, футу, футу. Щикипи. Блядь, не уписывайся, хлопцы. Я же так все понял, что просто, блядь, бред, а не игра нахуй кись. Ой, боже! Догнать отца Мартина. Зараз як дожену, блядь, то попухне. Шо тобі є, блядь? Алона.
Я не очкую, пішов нахер. Що треба, блядь? Та йди в жопу. Думаєш, я тебе боюся, чи що, чмо? Чи тебе я боюся, блядь? Пішов нахер, блядь? Чи думаєш, безсмертний? Блядь, мурашки по кожі валять, просто піздець. То чувство, коли ти наглий, просто тобі на все насрати, да? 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 Куда? Це ви. Добрий день. Дай ти. Не туди. Отець Мартін, перезарядочка. Ділаємо врив. Мурашки просто валять, я пухну. Drive in he nail. Я не пам'ятаю, як перекладається. Десь другий раз. Какого хера, бро? А на що мені предохранитель? Ааа, сіпа за мною бігати маєш, я поняв. Ти сюди, чмо? В натурі мене не видить, я грибу, бля. Пропал, та я туй, здорово, я знаю, що ти паркур вартий, бля. Ну давай, хто кого, зараз подивимо, я пацан, бля. Давай. Паркур мастер! Ну, пішлись ми, хлопці. Йо, як в мене мурашки! Як у мене мурашки валять, ти що гониш? Зай. Як мене мурашки мече, ти що гониш? Що нахер? Ай-я! Добрий день! Що вона? Аллах! Я рибучу вписав у мат. Дайте нахер, ти задовбав мене вже, братан. Серйозно, бля, наскільки можна мною бігати? Що, дебіл? Пусти мене! Бери! Надіюся, він мене не спалить. Лошара. Ключ. Ще має помаду. Дуже чітко. Може бути, где-то где-то. Де той чмошник упав? Ти мені хтось скаже чи ні нині? Алло? Та напевно, що тут. Добрий день. Ключ віддай на третій етаж. Так ухе! Ай! Бля, пацани, я хочу срати і покакати, і попісити, і все, зараз, секунду. Follow the blood, опять. Follow the blood! Follow the blood. I'm follow the blood. Йоооо, кілька мож. Диві, даун, блядь. У мене такі підозри, що зараз хтось проламається. Надіюся, то буду не я. Господи, поможи. Красава. Блять, я так і знав! Просто йди нахер, ну що за... Ай, хто це? Ну що за дерьмо, блять? Сука, предсказуємість кончена. Блять, просто, просто! Ухо чеше, блять. Дотик падет. Бля, 4 батарейки. Документи. Фуууу, котра з них не знаю, дальше пішли. Блять, привет! Сука, ти думаєш, я не зайду, бо ти закрив? Я не зайду, блять, пішов нахер. Блять, і два урода. Пішов нахер. Куда йти? Піздець. А то ще один має бути, чмо. Не треба, блять, за мною йти. Сука, сама обіда в тому, що їх два. Сука, він зайшов. Блять, що? Мислі по двоє ви виходите. Будь ласка, ну що? Блять, самий відповідальний прыжок у моєму житті, блять. 3, 2, 1. Гоу, блять. Ловися. Не, камеру лиш не прийби, блять, будь ласка. Тримай. Пизда. Це просто пизда. Боже, тепер би без... Братішка, як я буду без камери? Ти що, гониш собі? Кирос, в тім день необхідна камера. Seriously? Seriously? Може зробити вивод, що мені треба за ним спуститися, блять. Тепер би не могти взяти ка... Блядь, засунь руку через цю кончену херню і візьми камеру, блядь. Блядь. Яй! Що то? Куда? Не сюди. Обратно. Класно. Паркур. Паркур? This is паркур? Біжат. Пішли нахер. Тун. Тун-тун-тун-тун-тун. Сюда? Не туда, сюда. Хоп! Хоп! Хоп, бля, не туда. Чи сюда? Куда мені, блядь? Боже, будь ласка. Тату! Назаре! It's a GGVP! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 14, 16, 19, 20, 17, 18, 19! Fuck this! Пусти! Мансовщик, блядь, від бога. Мансую! Сюда мені! Давай, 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 давай! Давай, давай, давай! Давай, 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 давай! Go, Johnny! Фу, бля! Фу!
Да ну нахер!